Всім доброго дня. Я зараз перебуваю в місті Сміла, Черкаської області, що вже стало доброю традицією, як і обіцяв. Я два рази в місяць приїжджаю в Сміла для того, щоб розбиратися з тими проблемами, які накопилися за багато років до того часу. 4 листопада, коли мене призначили на посаду голови обласної адміністрації, однією з пріоритетних задач, проблем, яку я пообіцяв вирішити, це розібратися з проблемами теплопостачання в місті Сміла. І зараз тим більше вникаю, тим більше розумію, що проблем накопилось дуже багато, і мені здається, що орган місцевого самоврядування не в повній мірі усвідомлює кроки, в якому напрямку треба рухатися для того, щоб розв'язати ці проблеми. Але ми мусимо говорити відверто, прямо. Сміляни мають знати про те, що по суті з 10 по даний час в Смілі, я зараз наперед не буду звинувачувати, але в мене склалася думка, що існувала певна схема, коли комерційна структура заключила договір про спільну діяльність з комунальним підприємством під видом спільної діяльності, систематично там вимивались кошти. Коли були ресурси, це все нормально, але коли вже ресурсів менше, коли вже не вистачало, накопився сніжний такий ком, який вилився в проблему, коли місто Сміла, місцевий бюджет в 18-му році, зима 18-19 рік, не мала можливості заплатити за газ, по суті був відключений газ, і Сміла залишилась без тепла. По суті, сталася надзвичайна ситуація. Моє завдання, по-перше, розібратися, дати за допомогою, звичайно ж, правоохоронних органів, дати правову оцінку, що відбувалося до того часу. Тому що мені видається дивним, коли всі знають, як працювала ця схема, але ніхто не реагує. Так? Давайте будемо говорити відверто. Ми, по-перше, маємо це зробити, щоб в подальшому кожен, хто виношує, можливо, такі наміри, повинен розуміти, що рано чи пізно це стане відомим, і рано чи пізно буде обов'язкова реакція. Це моя принципова позиція. І друге питання, ми маємо зрозуміти, чи не втручаючись в діяльність органу місцевого самоврядування, чи менеджмент і комунальних підприємств, і керівництво міської ради, чи вони мають чітко усвідомлюють ситуацію, в якій вони опинилися, чи вони мають шляхи виходу з кризи. Чому мене це турбує? Тому що, як в нас завжди буває, зима приходить зненацька, до зими здається, що ще багато часу, але мені ще не хотілося би перед початком опалювального періоду приїжджати в Смілу і розрулювати ті проблеми, які накопилися багато років. Тому на минулій зустрічі, коли ми тут збиралися з депутатами, з керівництвом міської ради, ми прописали там елементарні кроки, які треба зробити для того, щоб зібрати більшість в міській раді. Там дуже багато є відповідальних депутатів, які хотіли би також навести порядок, але мені здалося, що вони були обмежені в достатній інформації, і це стало причиною конфлікту. Тому, на чому я наполягав, не втручаючись, повторю, в діяльність органу місцевого самоврядування, на тому, щоб керівництво, виконком, керівники комунальних підприємств, щоб вони своєчасно надавали відповідні документи на розгляд профільній комісії і депутатському складу. Щоб вони перше, що зробили, підготували фінансовий звіт за 19 рік, якісний, де показати реальний стан проблем, баланс показати, які втрати, який фінансовий стан підприємства. Щоб вони це оприлюднили, щоб це було, це ж не таємний документ, депутати повинні мати можливість ознайомитись. Так? Друге питання – це дорожня карта по виходу з кризової ситуації. Будь-який менеджер, він повинен мати візію, бачення, що він має зробити, щоб динаміка покращувалася. Це не означає, що там за один рік можна прям вирішити всі питання, які накопились багато років. Але ця динаміка розвитку має бути висхідна. Тобто ми повинні кожен рік бути свідками покращення певних ситуацій.
Коли цієї візії цієї немає, нема дорожньої карти, немає бачення, ну принаймні у депутатів, я вже не кажу про себе як керівника області, то звичайно, що депутати не зможуть зібрати більшість і міський голова не зможе отримати підтримку. Тому, що стосується аналізу ситуації і правової оцінки, що відбувалося в ці роки, то ми ініціювали перевірку Держаудитслужби, вона розпочала роботу ще в січні місяці, але, на жаль, в лютому, якщо бути точним, на жаль, карантинні обмеження, карантин призупинив діяльність комісії Держаудитслужби, вони взяли, призупинили, і тільки завершиться карантин, вони завершили перевірку, ми будемо мати остаточні незаангажовані матеріали для того, щоб зрозуміти все ж таки, звідки ці борги, величезні борги взялися, да, яким чином вони опинилися на балансі міської ради, чому сміляни, які платили за тепло, вимушені будуть з бюджету ще раз, по суті, всі кошти, які в бюджет, це також бюджет міської ради, також бюджет сміян. Чому вони повинні повторно платити? Я хочу просто з цим розібратися. Це одне питання, і хочу побачити, що депутатський корпус, профільні комісії, управління міської ради, профільне, управління ЖКХ, не буду зараз давати жодних оціночних, якихось жодних оцінок, поки що там новий керівник призначений, подивимося, які матеріали, тому що від цього багато чого залежить від якості персоналу. І тоді ми зрозуміємо, на чому ми стоїмо і чи міська рада має бачення. Тільки я зрозумію, що опалювальному сезону в місті Смілі нічого не загрожує. На цьому моя місія по такому ретельному прискіпливу увазі до стану справ в Смілі завершиться. Єдине, що можу гарантувати, що жодних схем, там, якихось розкрадань, лобіювань, оцього точно не буде. Якщо вже говорити до кільця відвертом, то ми маємо сказати, що взимку 18-го року, коли Сміла була відключена від теплопостачання, да, тому що газу не поставляли газ, відбулося, по суті, мав місце тиск, ми про це маємо говорити відверто. Був тиск з боку різних структур. Зараз будемо розбиратися, тому що ті посадові особи, які приймали рішення про отримання боргів, вони посилаються на те, що на них тиснули. Коли я запитав за заяву, чи були заяви в правоохоронні органи про вчинення злочину, по суті, таких заяв також не було. Тому мені треба зрозуміти, чи це тиск дійсно був, чи це зараз просто аргументовують свої, хтось аргументовує, там, певні посадові особи аргументовує, пояснює свої дії, там, з ознаками перевищення повноважень, пояснює це певним тиском і певним збігом обставин. Значить, ця ситуація однозначно буде вивчена правоохоронними органами. Я звернувся в правоохоронні органи, щоб мені подали інформацію про хід розслідування кримінальних проваджень, які були зареєстровані, там декілька кримінальних проваджень і по посадових особах Енергоінвесту, і по посадових особах міської ради. Не втручаючись в хід слідства, я хочу просто зрозуміти, на якій стадії, чи були там оголошені підозри, чи матеріали ще в слідстві, чи є там якісь експертизи, чи вони завершені, коли вони будуть передані в суд. Я хочу всім розібратися, тому що дуже багато, я тут за ці, по суті, скоро 6 місяців вже, дуже багато я стикаюся з проблемами, коли протиправні дії, кримінальні правопорушення, по суті, перешкоджають розвитку регіону. Куди не глянемо, всюди якісь проблеми, всюди якісь там кримінальні провадження, і ну, таке враження, що просто ніколи не було тут порядку. Тому очікуємо зараз на цій нараді, яка щойно завершилась, ми очікуємо від міської ради відповідних листів, або хоча б від комунальних підприємств, що стосується реструктуризації боргу Сміла теплокомуненерго.
перед Державною податковою службою. Будемо клопотати, ну, відповідно, міська рада буде клопотати, і ми будемо підтримувати це клопотання, щоб реструктуризувати борги, хоча б враховуючи, що є карантин. Зараз не вимивати гроші, тому що ми повинні, міська рада повинна погашати борги, які накопилися і перед Державною податковою службою. Крім того, очікуємо лист від комунального підприємства «Водгел», та й, в принципі, взагалі від міської ради, для того, щоб ми могли підключити своїх фахівців, якби, і проаналізувати ту дорожню карту, яка, зрештою, я думаю, що з'явиться в міській раді, в управління житлово-комунального господарства, що буде якийсь перелік заходів, куди має рухатись все комунальне господарство в місті Сміла, і наш профільний департамент ЖКХ виступить як експерт, хоча б проаналізує, чи враховані всі моменти. І будемо також мати на увазі, тому що питання інвестицій, питання пошуку інвесторів, воно дуже нагальне не тільки для Смілянської міської ради, в принципі для області. Якщо в нас в наше поле зору будуть попадатися інвестори, потрапляти інвестори, які готові будуть інвестувати в житлово-комунальне господарство будь-яких міст, в першу чергу будемо розглядати місто Сміла. З преси прочитав сьогодні на нараді, почув якісь такі ніби докори в свою сторону про те, що були інвестори з Туреччини, вони тут працювали, а потім якийсь правоохоронний орган закрив їм в'їзд, заборонив в'їзд на підставі там якогось певного закону. Абсолютно нічого з цього приводу не знаю. Очікую, що все ж таки мер Ципко направить якийсь лист, тому що через засоби масової інформації він звинувачує чуть ли не мене особисто, хоча я жодного відношення до прикордонної служби, до СБУ не маю. Але якщо такий факт є, мені просто самому цікаво, що це за іноземні інвестори, що стало підставою заборони в'їзду, чому в'їзд заборонили, чи це просто порушення терміну перебування в Україні. Тоді в мене питання до цих інвесторів, що це за інвестори. Чи це дійсно є якась помилка, прикра помилка, яку треба швидко вирішити. Я очікую, що мені подадуть хоча б протокол, можливо, був протокол, коли ця зустріч була з іноземним інвестором, що є протокол про наміри, де викладено, про що ж йде мова і який проєкт нас розвиває. І, можливо, буде пояснювана записка, що після реалізації цього проєкту, який економічний ефект, що сміляни отримують від реалізації цього проєкту. Коли в мене будуть ці документи, я готовий звертатися чуть не там до голови Держприкордонслужби, до голови СБУ, для того, щоб розтлумачити, що, які порушення стали підставою для заборони в'їзду. Ну, це коротко, щоб зняти ці інсинуації, тому що ми чітко маємо розуміти, що кожен має відповідати за свої слова. На всі листи, які до нас приходять, ми реагуємо. І хочу запевнити смілян, що вони не залишаться один на один з проблемами. Все ж таки, я буду приділяти максимум зусиль. І там, де я це буду бачити необхідність, я обов'язково буду реагувати. Це, ну, такий посил, тому дякую, що вислухали мене. Буду тримати вас в курсі.